Ну, насправді я люблю всі пісні співальні, тому що це дуже для мене визначний і особливий музикант, але найбільше це кінець фільму і місця щасливих людей. А мені подобаються дуже веселі пісні Скрябіна, це «Шмата», «Ти мені не даєш», от, і всі які пісні, які він співав з гуртом «Поющі труси». Ну, такі вони дуже драйвові, веселі і класні. Ну і, звісно, «Сороміцькі коломийки» Скрябіна теж дуже-дуже класні.